Так, є завдання Лонги. На це хто? Лагер Шерпичу Манту. Ясно. Так, і добре би було мати тут аванпост. Не попав. Диви, біжай. Не попав. Сик. Поїхали сюди. Пішов ти нахер. Такс, мені до аванпоста. Я щось не дуже зрозумів, що ти хотів цей. На чому грати то можна? Це не комп'ютері гра. Або я щось не то зрозумів. Здорово. Давненько я нікому крок не пуск, включаю тривогу. Я на пулемете. Да. Ой-ой-ой, як же ж мені больно. Ні, мені ще одна тривога. Нарешті, боже, не зимаєш. Опа-па. На, блін. Як в Рембо просто. Просто як в Рембо, з лука, блін. Ого, ти забрала? Ще один хер десь є. Тебе не уйти! От і все. Я погоджуюсь. Тільки має бути вільний кірат. Ніяких королів. Такс. О, ведмідь. Знімемо шкуру з нього. Такс. Розвідка Чикорі донесла. Це складний случай. Скупимося і будемо вже рухатись далі.
Є. Хороше. Так, продамо. Є. Що у нас унікального? Відкрите щось чи не відкрите? Ну, унікальне треба напрягатися. Дві крепості. Циркулярна пила. Бушмен, то нам не надо. Стінгер. Ладно, це я не хочу. Я хочу забрати собі оцю от фігню. А тут може відкрити і цей. Оце. Більше завдань кампанії. Окей. Мені тоді треба. Ага, оце от відкрити якийсь пулемет. Так, ні-ні-ні, я хочу забрати собі оцю штуку. З пістолета, да? Все. Так. У нас є завдання Лонгена. Давай виконаємо завдання Лонгена. Вони на чеку і ко всьому готові. Такс. Так, тут вилізти можна. Метрів. Ясно. Ну, в принципі, можна було не в це не вилазити, ну, але то таке вже. Що у нас по завданням? По навикам, точніше. Це все, напевно, ефекти від ін'єкторів, але то таке. Прокачаю, бо вже не можу качати більше. Здорово, Лонгін. Я готов. Ого! І думав Господь, кого послать? І явився ти. И сказал ты меня, Господи! Рвение твое поистине радует меня, но, Господи, оно радует еще больше. Есть еще одна заблудшая овца. Действуй! Найди, проследи, принеси бриллианты. Чуешь? Устами младенца. Воистину обрел ты силу отмстить врагам своим. А это какой стих? Слово Божье приходит к нам разными путями. Где же ты? Щось його накрило того Лонгіна. То так порядно. Дорогая цена. Берем квадрик. Треба було так в дерево завалитися.
блядь, так не падай. Та йоп, певний театр, блядь. Ой, ну це просто неудача з неудачі. Як же ще зафейлився, бля. То вам ззаді відміть. Ну його нафіг. Нас, жири. Кусок м'яса собі. Тільки за мною не біжи. Вас не повинні замітити. Та як завжди. Це вистрілити по них. Здоровий бик вийшов. Шуріку викрасти той діамант чи що там. Там не так нормально. Шукаємо. Де то кинув? Є. Так забирай же ж ти, чо ти? Забрав я? Так, забрав. Добре. Тепер звідси треба вийти. Бігіть. Ой-ой-ой, мене ж тут всяким говном закидують. Так нашивають. Буде больно. А якщо я тобі зараз мене такою шнягою стріляю? Де той хер грубий є? Чого вже нема? Так, є,
Доставте кривавий брильянт. Давай доставим. Зончик якраз такий, гангстерний зончик. І що, щось нам лонгін дасть тепер? Якусь зброю? Безплатно, чи не дасть? Наступні нові задання Лонгіна. Окей, але я хочу виконати... ну ладно, фіг з ним. Давай виконаємо ще одне задання Лонгіна. Боєприпаси, Текс. Я буду летіти, я явно розіб'юся. Так, пробуємо тут зійти. Нужна помощь! Армія короля атакує аванпост! Ситуація критична! Ответьте! Та ви замахали, блін, просто замахали. Дядь, ти то стільки обходити, просто жестяк. Калаш? Ну оці от воїн, це да, тобто модифіковані. Простий ні, а оцей воїн то да. Правда, урон вже малувати. На таку стадію гри малувати урон. Живучий? Все, є. Хіра, тут мені намети хірачить. Так, ще десь є. Десь справа бачу. Піднімаюсь! Прийнято! Пряме попадання. Так. Мені треба до Лонгіна. Короче, хер на них, я не маю часу, треба йти до Лонгіна. Пустинний орьол? Сказав Господь. Розказка типу чи що? Кого посилать мені? І сказав я мене, Господи! Лонгін бухає вже.
Я пришел из страны греха и смерти. И я служил дьяволу так долго. Хорош бухати, Лонгін. Ти що? Вот этот. Этот. Ему нужны были документы, чтобы вывести свою семью. А этот искал лекарство от малярии для сына. Он был готов убить меня, не мне его винить. Нет! У нас хватает забот. Мы не закончили. Кто его шторить? Ты делай свое. Свое дело. А я буду делать свое. К Ефесянам 5:18. И не упивайтесь вином, от которого бывает распутство. Но исполняйтесь духом. Накрило чувака. Остання кара. Ну, це, напевно, останнє завдання Лонгіна. Так, займіть зручну позицію. Ну, давай. Помогти треба нашим. Шкода, всіх перебили. Не спас я. Ну, що зробиш? Вас не повинні помітити. Стоп, а у мене є якась транспорт чи ні? Ні, ну в принципі, я ж десь там скинув свій цей. Слідуйте. А я маю, блін, чим за ним бігти? Я ж там лишив багі, курва. І машини немає. Ні, ну це фіаско. Треба було, блін, якось... Щось трохи тупо завдання зробимо, не щоб машину якось поставити зверху. Можна було тих дурачків там перебити на дорозі і забрати транспорт, ну але то вже пізно. Ну нічого, тоді переграємо, що робити. Розумію, що він пішов дуже далеко, але що я зроблю?
ти хер грубий. На тобі. Ох, як підлетів. Все чи не все? По-моєму, все. Сів віддихнути, а тут я. Буваєш таке? Так, забирай. Так, вже з'їхалися модички сюди. Я вхожу! Так, головне під снайпером не попадати. Ти не хочеш полікуватися, ні? Вперед! Де ще один є? Є у мене на мурці! Королю і тебе пуфік зробую! А що ж ти такий? Ще один десь є. Ох, як йому залетіло в голову це просто. Це щось нереальне, такс. Нам треба звідси свалити. А що воно хоче в мене? Я ж вже забрав. А, треба покинути область, напевно. Бачу, цей глюк буде висіти. 600 метрів. 600 матіго метрів. Немає якоїсь машини? А, от є, бачу. А може твоєму роду смерть? Убить водителя! Я тебя урою! Твой форсач! Садив мене так порядно. Аджай! Рад тебя видеть!
Ты чего это? Уезжаю. Я слышал голос. Господь зовет меня в путь. Ну, прикольно тебе. Куда? Думаю, в Южную Америку. Или на Кубу. Этот мир все еще полон греха. Спасибо, Аджай. Спасибо тебе, ибо понял я, что есть еще слуги Господа в этом мире. Работа твоя не будет забыта. Я оставил тебе кое-что. Знак благодарности. Ух, це непогано. От Марка 16, стих 15. И сказал им, идите и проповедуйте Евангелие всей твари. Іди, Жаджа. Давай, Лон. І несі свої проповіді. Удачі. З тобою було добре співпрацювати. Так, доступні навики. Що ми можемо прокачати? Давай оце прокачаємо. Тоді це, не знаю, що там ще качати. Так, тут у нас є завдання від Сабала. Що тут є зі зброї цікавого? Це у мене є. Це що таке? ЛК. Ого. Щось зі снайпера крутий. Перфоратор. А, у мене перфоратор був. Я би хотів дезінтегратор, але це ще треба... рівень карми прокачати. Так. Вони ж всі погибнуть. Помогите. Як він безпалівно просто пройшов тут. Так, завдання Сабала. Поміг я? Поміг, да. Давайте мені очки карми. Чуть не здох. Плюс 225. Ще трошки. Ще трошки можна відкрити дезінтегратор. Ви слухаєте радіо «Свободний терапі», знаєте що? Радіо Райрана говорить вам не хорошо. Я чувствую, що це міняється. Грідуть перемени. Барака Обамы. Пахнет. Чем-то пахнет. А, беконом. Да, кажется, тут... Тут что? Кто-то жарит бекон? Эй, что тут? Ты что, там бекон жаришь? А мне можно? Круто. Итак, закругляемся. Грядут перемены. У нас час бекона. Щось я трохи не туда заехал. Зовсім не туди. Так, де той Сабал є? 188 метрів. Бля, видимо, тут є. Треба свалювати звідси. Так, там вражина поїхала. Сабал, я прошел мост. К северу от тебя Уткарш.
процветающий под властью Пейгана, если верить его словам. Золотой путь есть и там. Никто не знает Север лучше. Ты должен встретиться с ними. Правда и справедливость. Карма мої двійки на глоти, їдуть і їдуться. Намасте. Намасте. Бежали з тюрми. Раньше ніхто этого не мог. Похоже, тебе покровительствуют сами боги. Привет, Адже. Добрый день. Они ждут тебя внизу. Прямо внизу? Окей. Аджай, спасибо, мы снова золотым путем на юге. Скажи Амите и Сабалу, что мы готовы. Цели уже... У вас тут чудный... чудный дом. Нет! Просто. Моя семья. Ой, а это... волшебно. Красное дерево, да? А вы... зовсім безпалівно підглядаю. В придачу к дому. Просто зовсім безпалівно. Практически соль земли. А мне говорили, что истинное воплощение гостеприимства Уткарша — это, без сомнений, Ранас. Мы у многих спрашивали, и все буквально в один голос подтверждали. Они — само гостеприимство. Примут любого. Я сперва не поверил. Напросился в гости. Как говорится, доверяй, но проверяй. Милашка. Понимаете ли, я... хотел предупредить. Да, сэр? Точно. Итак, вы могли не знать, но от меня не укрылось, что вокруг есть крайне недостойные люди. Я боюсь, что эти люди, эти террористы, воспользуются вашим гостеприимством, повредив вашей репутации. Мы же этого не хотим, правда? Нет, сэр. Нет. Ну, вы позволите мне защитить вас и сохранить вашу репутацию? Конечно, король Мин. Ваше желание — закон. Я рад буду свободен, Вильям. Рад, что мы с вами договорились. Что ж... не буду вас отвлекать. А, да,
Еще одну минутку. А еще говорят, что я далек от народа. Нет, тебя убьют. Я за Бейганом. Собал, вижу Бейгана. Я преследую его. Эйл, у меня что? Ты уверен? Так точно. Ты справишься, брат. Мушу справиться. Держать позиции. Коли шматить там. Не понял-ка я. Привет, Аджай. От мразь. Дивись, у нього двійників купа. Яка ж падаль. Ну, конечно же, скучал. Бейган? Я же убил тебя! Нет, ты просто лишил меня отличного двойника. Знаешь, во сколько он меня обошел? Он даже не был азиатом. Из Мельбурна, вроде бы. Его единственный грех – потрясные скулы. Думаешь, чей это портрет на деньгах? Ну ладно, так уж вышло. Думаю, в следующий раз встретимся тет а тет. Бля! Оце фіаско. Це просто фіаско. Я тут біля цієї колокольні. Здорово. Нехай вони собі там поки що втикають. А я тихий. Так, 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 там, блін, очки карми їдуть. Найдіть, що це? Не відступати! Об'явлення в міністерстві внутрішніх справ без соціальної допомоги. Наверху! Наверху! Заради цього мудака мушу спускатися. Жорстко він шмаляє. Жалке два. Вбивати таких, як ти, моя мама. Ух, вони мене, блін, просадили. Є шостий рівень, це значить що? Правильно, можна відкрити дезінтегратор. Можна відкрити дезінтегратор. Yeah.
вирубаємо цю фігню. Так, тут є завдання золотого шляху. І тут є завдання Рабі Райрани. Давай сюди. Перемістимося. Ого! Скільки стало всього доступно? Унікальне. От, дезінтегратор я би хотів забрати. Скільки він коштує? 375. Давай замість цього. Так. Так, тепер що тут ще стало доступним? Ну, з унікального щось не дуже багато, а з простого. Дробовик цей розблокований. МКГ. Ну, це потрошитель, це, по-моєму, і є те МКГ. Тільки покращене. А ну, давай купимо. Замість цього. А, це тільки для пістолетів. Це для чого тоді? Називається, купив. Тоді хай буде так, як є. З дезінтегратором тепер буде топчик. Завдання є пропаганди. Летимо. Та як? Як так-то? Дуже довго вона відновлює. Ладно, продовжимо вже наступного разу.